Королева ДНР виходить на тропу війни. Ти ніхрена не знаєш, тому що ти безмозглая. Кронпринц ДНР надумав переїжджати в Росію. Я говорю, у нас прописка, говорю, Донецкой Народной Республики. Я говорю, можем? Нет. Та сольова герцогиня з Пензи проситься в Україну. Зараз пойду в посольство України. Отже, саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс зомбі». Поїхали! Верона Official. 1 мільйон читачів. Как вы, но я нереально кайфую, когда выхожу из души и пахну вот этим всем, что на себя наношу 1000 баночек. Вот это вот самой дорогой, роскошной женщины. Я не знаю, мені здається, чим би Верона не мазалась, але особисто я відчуваю, як від неї пахне котлетами. Это вообще мое самое любимое. Каждое утро, каждый вечер я стабильно принимаю ванну. Ніхто, абсолютно ніхто. Руські сторіс. Я, 2 рази на день миюсь в ванні. Це, дуже круто. Королевське життя. Потом много чего не успеваю, но, девочки, мы любовь к себе прежде всего. Извините, дайте время на себя что-нибудь намазать, чем-нибудь вкусненько пахнуть, все такое. Але ж гарно, як срака на виворіт. Чтобы вы понимали... Хочу ли я носить еще Луи Виттон? Блок якийсь. Русским не продают в Стамбуле нигде, даже в аэропорту Луи Виттон. Чтобы вы понимали, нам не дали сейчас ничего купить. Мне не дали шарф. Да. Первый раз я, кстати, вообще с такой ситуацией столкнулась в жизни. Это очень странно. Ну, як то кажуть, дай Бог не останній. Вся справа в тому, що скільки не машся тими кремами, запах свинособаки не виведеш. Первая достопримечательность, которую мы хотим посетить, вкус очка, но в оригинальном исполнении, да. Да, руські такі, дай нам на тот Макдональдс, тільки десь прилітають. Мак! Особливо Верона. Так, але я сподіваюся на те, що і чізбургер їй там не продали. Лий ще. Кажу тобі. Лий пульса ще. Та мені тільки 10 літрів. Лий 20. Ну добре, 20 налив. Ще лий. Бачу, в тебе там ще є місце. Та налив вже. От молодець. Сови, що розмовляють, нереальні. А гранатомети, кулемети та міномети, які Око та Повернись живим купують завдяки нашим заправкам і донатам, реальні на 100%. Навіть сови знають, що кожен заправлений літр пульса та кожна гривня є важливими на шляху до нашої перемоги. Тож заправляємо авто пульсом на Око та озброїмо ТРО до зубів. І буде ворогу око за око. Такой красавчик. 107 тисяч читачів. Кирилл Пустовойт, батя запусков. Підприємець. Сделал 150 лимонов на запусках за 2,5 года. Забрал новый Каен в 24. Купил свою хату за 35. 8 тысяч учеников. Вау. А еще мне понравилась тут такая сумка Гуччи, и я уже взял ее на кассу и готов был оплатить. Но нам не продали ее, потому что мы блогеры. Да всім на то, хто ви. Окрім одного нюансу. У мене була сумка Balenciaga, ми русські. Can't sell Russian.
300 euro. Excuse me, are you from Свино-Собачий-стан? Там не разрешили снимать? Я Гуччи принципиально больше не куплю. Ну, только если очень большая скидка буде. Ну, я так розумію, людинка там назбирала мільйонів дуже багато, але грошей з монополії. Там не разрешили снимать, но мы нашли просто офигенную сумку. И они просто сказали, типа, мы русским больше, чем на $300 не продаем. Пидар. Ну да, в Гуччі, мабуть, що нічого не можна купити на $300. Раз, може, цей пакет просто. Луї Вітон, Гуччі, Дольче Габбана, всі обожнюємо вас. Ви, блін, дорогі, ну ви круті. От ви могли б сказати, да нам руських бабки, продаємо медалі, давайте летимо. Ні, люксові бренди, реально, ви маєте розуміти, вони реально заробляють багато грошей, торгуючи своїми речами, продаючи їх для росіян, для свинособак. І вони, порізали собі доходи, знизили, просто заради того, щоб підтримати Україну і не мати справ з цією терористичною Україною гній. Респект. А у нас... Кремлевская долина. Дальше будет только хуже. Все блогеры могут пойти в одно место. Це ж ця, що в Німеччині жила і сильно хотіла, щоб руський мир прийшов. Да, депортували ось. Куди? Я вже заплутався. На Росію. На Росію. Для тих, хто не знає, оця баришня, вона жила в Німеччині, вона тролила українців, вела там телеграм-канал «Вся правда про Германію». І, порушила правила поведінки, її депортували назад в Росію. І ось вона тепер сидить в Росії і щось не в захваті від того, що відбувається. Рубль по пизде пошел в самое дно. А что ты расстраиваешься сразу? Зато ракеты какие! Ох! Потому что потому что не знаю, что происходит. Никто не может, блядь, что-то нормально и внятно объяснить. О, блядь, на Украину зато мы успели зайти. Людина просто вилікувалась от так. Просто треба там пожити. Так, просто треба пожити. Причому, бачиш, люди, які живуть в Росії, вони не виліковуються, бо вони не дивились, як живуть за кордоном. То, в принципі, було б класно їм трошки подивитись, а потім повернутися назад в Росію, ще раз подивитись, як вони живуть, і потім зрозуміти, що відбувається. А какие-то внутренние проблемы порешать мы нихуя, блядь, не успели. У нас, короче, будет все только хуже, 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 хуже. Я 1,5 года назад поверила, что реально... Что-то может поменяться. Да... Короче, Дзен, площадка Дзен и Рутюб, они зарабатывают, только они зарабатывают деньги. Всем тем, кто пилит видосики, тем, кто как-то развивается, они им урізають монетизацію, і вони їм нічого не платять. Про що вони говорять? YouTube з самого початку повномасштабного вторгнення послав цих руських блогерів, порізали їм монетизацію, тобто вони не заробляють, не працює монетизація в Росії. А у нас працює. Чим краще ви підписуєтесь, тож підпишіться прямо зараз, підтримайте авторів українського контенту. То есть, все люди там работают бесплатно. Вот. Чисто на частной рекламе, возможно, если будут вытягивать, может, не будет. Вона дуже в себе повірила, вона вирішила, що вона якийсь класний блогер, і що вона зараз приїде в Росію і така да, Дзен, і назнімала якісь своїх тупорезних відео, їх там по 300 переглядів подивились, там 0,0000 рублів заробила, і тепер сидить і не знає, що робити. Бо в Німеччині, можливо, отримувала якусь допомогу там, може ще щось, коротше, довийобувалась. Єбать я лох! Це крик кожної свинособаки вже дуже скоро. Шановні, почалось! Почалось! З кожної праски звучить реклама про Чорну п'ятницю. Магазини міряються знижками. В магазинах хаос та пусті полиці. Натовп у магазинах та годинні черги. Усі ТЦ
переповнені. А я вдома з чайком спокійно купую товари зі знижками онлайн. При цьому повертаю кешбек. А ви на якій стороні? Тож, як бачите, я вже заварив чайок. І зараз буду спокійно обирати собі пилосос. Вже давно хотів купити саме цей пилосос додому, бо старий барахлить і дуже погано прибирає пил. Але і це не найцікавіше, адже я можу повернути всю вартість цього пилососу до кінця року. Адже в моїх друзів з Letyshops проходить акція «Купуєш ти, платимо ми». Під час цієї акції можна повернути всю вартість замовлень, зроблених до 25 грудня, в цих магазинах з кешбеком від Letyshops. Ви запитаєте, а від чого я ще в кайфі? Так це від розмірів цих кешбеків на Чорну п'ятницю. На найкрутіші магазини в Україні найбільше в році кешбеки. Ви тільки подивіться на це. А на це? А таких магазинів 16! Але краще довго не думати, бо підвищеного кешбеку на всіх не вистачить, бо його кількість обмежена. Ну і інформація для кешбечних новачків. Все дуже просто. За посиланням в описі скачуєте додаток, з нього переходьте в потрібний магазин і здійснюйте покупку. Кешбек повернеться на баланс, а після зарахування ви зможете вивести його на карту, або на рахунок мобільного телефону, або задонатити. Сам додаток, звісно, безкоштовний. Тож не бігайте по магазинах, купуйте онлайн з горячим кешбеком від Letyshops, а також отримайте можливість повернути всю вартість покупок. Посилання в описі. Королева, знаю цю. Королева Андрієвська. 12,9 тисяч підписників. Аліна Андрієвська. Вона у нас, до речі, була в минулому випуску, раптом ви не бачили. Там було дещо цікаве. Подивіться. Эпизод интересный. А я знаєш, чому проблема? Я вже і не перший раз її бачу, і я вже до неї звикаю. Вона вже не шокує мене. Я коли перший раз її побачив, я такий конь голова. А зараз я вже такий, о, Аліна, що там в королівстві вашому? Эпизод интересный. По поводу того, что девушка из Украины берет мои видео из салона красоты в Грин-Плазе и комментирует вообще каждый мой шаг, мою одежду и все остальное. Каждое мое слово. Ну хто може таким займатися? Якась девушка. Но знаете, что самое ужасное? Когда я озвучиваю некоторые моменты. Мені цікаво, що це за кімната в її королівстві. Ну просто де вона зараз? То у меня происходит экспромт. А она, готовясь и задумываясь, комментирует так, вы знаете, мой бы ребенок 10 лет, и то настолько бы глупо и примитивно не прокомментировал никогда в жизни. Я думаю, що ребенку спочатку треба ПТСР вилікувати, який виріс поруч з такою мамою, а потім вже коментувати щось. Єдине, що той ребенок зможе, він оце г, вогник. Як в тіктоці. Мой бы ребенок 10 лет, и то настолько бы глупо и примитивно не прокомментировал никогда в жизни. Но это лишний раз доказывает натуру Шариковых. Так вот, родная. О, так вони рідня, що ли? Жав не сказав? Ты по-любому это увидишь, потому что ты меня смотришь, что я тебя не смотрю, а ты меня смотришь. Прежде чем комментировать мою сумку Биркин, оригинал у меня или нет, ты обзаведись себе оригиналом. Що за бекворс почались? Бекшеймінг, так. It's not original. Де вона візьме той оригінал? Ви що не бачили? Людям навіть Гуччі не продають. Потому что, исходя из того, как выглядит твое лицо, сумка у тебя поберушка. И тебе, даже до такой, из натурального питона, как у меня, как до Киева рачки. Ну, мені подобається, що вони там в ДНРі все ще Києво-орієнтовані. Это первый момент. Второй момент. Почему ты не комментируешь мою юбку Жетруа? Мою юбку Жетруа? Я не комментировал. Чому? Почему ты не комментируешь
мою обувь Пьер Харди оригинал. А я тебе скажу почему. Потому что ты ни хрена не знаешь. Потому что ты безмозглая. Мені хочеться до кінця додивитись, але тепер постійно, коли називаєш, типу, бренд одягу, який носиш, треба додавати, чи це оригінал. А що ти не коментуєш? Ми Дурнів Шоп оригінал, шановні, футболку. Вон, кросовки оригінал, навіть не знаю, як вони називаються. Войлі. У мене кросовки Войлі. Оригінал? Оригінал, точно, навірно. Я вже не впевнений. И ты такие вещи не только не покупала, в руках не держала, и не нюхала. Мені цікаво, вона не купила всіх цих дорогих, судячи з того, як вона про це говорить, речей, а в неї в кімнаті двері такої ширини, що треба боком виходити. Чи де вона просто, я не знаю, в котельной? Я просто сейчас, наверное, излишне эмоционально. Блін, не треба ближче підходити. Будь ласка, я можу балончиком приснути. Отже, наша героїня, а вона, хочу нагадати для тих, хто не знає, має статус, має, це не просто гори, як то кажуть, це королева ДНР. І це причудово, що саме така, уявіть, якби раптом в ДНР якась нормальна, вихована, якась просто освічена, якась дівчина така, добрий день, да, я королева ДНР. Просто така. І ми такі, а тут, я просто хочу телебачення 24/7 про її життя, як вона по магазинам ходить. Здесь я спешу вам представить. Я бачив цей ролик, в цьому ролику прекрасно тупо все. Я навіть не знаю, що тут коментувати. Він, по-перше, тут просто королева ДНР знімається, це раз. По-друге, це магазин, промтоварів якихось. І як вона намагається продати ці товари, якими словами і якими діями, як вона все це клішовано так нам подає, це дуже цікаво. Товары для празднования Нового года. Отмечу, что цены вполне адекватные. Не так, что заходишь, а там вот эти новогодние шапки Деда Мороза. Цены неадекватные. Более-менее. Цены вполне адекватные и соответствуют философии марки. Проходим дальше. Сколько тут интересных вещей. Тысячи. Я потрясена тем. Потрясена тем. Молодець, але вона старається. Вона, знаєте, от бувають блогери. У мене колись була рекламна агенція, і ми працювали з блогерами. І бувають такі блогери, працюють. Просто собі щось там сказали. Ця ні, ця потрясена прям. Я потрясена тем, что все эти необходимые вещи можно найти в одном месте. Для меня это очень важно. Когда приходишь... Не бігаєш у тебе по всьому ДНР, блін. Там мішуру, там варежки. Приходиш все в одному місці. И можно за один приход в магазин приобрести все, что необходимо. І все, вже далі по своїм справам. Ні, тут, Діма, ти смієшся. Вона не потрясена тим, що дощ не йде, я не знаю. Не треба на картонки міряти. Я, до речі, дивився інший такий самий ролик, але з іншим контентом. Вона постійно знімає огляди. Обратите внимание, здесь есть коврики для автомобилей. Это как раз то, что актуально мне. Это не автомобильные коврики. Это ванну коврики. Здесь есть отдел электротехники, есть отдел сантехники, специальная стойка
на которой есть скидочный материал. А что материал? Вона порожню цю кошик, цей порожній вид, і знає, що за собою тягне. Стойка, где можно приобрести все необходимое для обуви. Спешу отметить. Спішу. Вона відчуває, час спливає, блін, поспіши. Что одежда делает человека, а обувь делает господина. Блін, ну це, там є ще, давай ще подивимось. Мы попали с вами в отдел бытовой химии. Это то, что я давно хотела приобрести, но у меня все не доходили руки. Знаете, такие мелочи всегда не забываешь. Я уявляю, як у королеви ДНР, у неї вже така ця губка дуже... І вона вже так миє, а там, знаєте, її скільки не полощі, з неї вже жир такий витікає, і вона, ну нема часу, в неї королівські справи. Обратите свое внимание. Ну, знову ж таки, не так, що ти честь, о, подивись, а саме своє. Обратите свое внимание, что здесь еще стоят корзины, опять же, для удобства покупателя. Ну и шикарные полотенца, мой любимый розовый цвет. Шикарне полотенце. Цвет Барби. Почему бы и нет? С удовольствием приобрету. Так, пойдемте дальше. Я попала в великолепное царство. Там не ДНР, а, блін, якась фейрітейл, блін. Великолепное царство посуды. Посмотрите, какой шикарный вид. Я хочу отметить, еще раз подчеркнуть, доступность цен. Я считаю, что набор вилок 6 штук по цене 400 рублей. 4 бакса. 0,8 баксов одна виделка. Я думаю, себя можно этим побаловать. Да. Побаловать саме. Обратите внимание, какой прекрасный набор кухонных ножей. Я, до речі, одразу звернув увагу. Цікаво, можна його замовити сюди? Я, например, люблю ножи дома менять часто, потому что мне надоедает один и тот же дизайн. Та ну, фу, у тебе губок не було вже давно нових, а тут є дизайн ножа, там брид. Воно береш, ну що, тут ручка, тут лезо, фу, та щось нове хочеться. Піду в цей магазин. Магазин називається МПР. Блин, так хочеться себе чим-то побаловать. Поеду в МПР, куплю себе набор вилок. МПР, когда хочется немного побаловать себя. Великолепные чашки, шикарные кружки. Эти великолепные чашки, запятая, шикарные кружки. Шикарные кружки. Поскольку я неисправимый кофеман, кстати, последняя осталась, Да разбирают, блин, разлетаются кружки классные. я бы себе с удовольствием приобрела, и я это сделала. Именно такую. Ой, обратите внимание, какие прекрасные, великолепные формы. Я очень люблю пользоваться такими, потому что мне нравятся стеклянные, они... Фух. Я щось трошки погарячкував, коли сказав, що хочу дивитися 24/7. От буквально 2 ролики.
Шановні, саме час поставити закусінність до гри цьому випуску, залишити коментар бажано 7 слів та підписатись. Ей, камон! Ви дивитесь це відео без підписки. Це не гарно. Може ви не знаєте, як це зробити? Ось маленька інструкція. Натискайте на цю кнопочку, все, ви підписані. А ще поряд є дзвіночок, на який теж бажано натиснути. Так ви не пропустите нові випуски наших шоу. Васильев 10 тысяч підписників. Євгеній Васильев, блогер. Как-то так. Ровно, короче, смотрите. О! Якщо то була королева ДНР, то це король. Ровно, короче, смотрите. Сегодня мы ездили, да, мы там поделали свои дела и... Той магазин має замовити в нього рекламу. РПК чи МПР. Мы там поделали свои дела и ездили еще... Как же он называется? Короче, там, где помогают взять ипотеку, взять жилье. О, банк? Сложно, там же, блин, більше ніж 3 букви. Вот, мы приехали туда, и я говорю, типа, что для этого нужно? Я не знаю, просто цей чувак приїжджає в банк і говорить, що для этого нужно, блин, хотим ипотеку взять. Что для этого нужно? Там консультация, там были не только мы, но и еще люди. Ну, так буває в банку, так. Хтось в кассу стоїть. А что мне за хуйня красная? Це ж пересказ розмови. Под глазом. Короче, вот, и он начинает консультировать там. Консультировали, да не вы консультировали. Судя по всему. Вот, и он говорит, типа, ну, самое начало вообще, блядь. Та хуйня, що вже довго, да, сидів? То есть, блядь, азы, на. Ази це зуби вставити, блядь. Перш ніж, блядь, іпотеку брати на 20 лет. Жодного разу не видавав нікому кредити, але мені здається, що якщо людина не може прямо тут і зараз собі щось виправити з зубами, то позичити їй гроші і вірити в те, що вона 20 років буде повертати кожен місяць якусь досить велику суму, складно. Чтобы взять ипотеку, Ростов, Краснодар, любой город России, типа, нужна прописка на территории Российской Федерации. Я говорю, типа, у нас прописка, говорю, Донецкой Народной Республики. Я говорю, можем? Нет. Напишите, пожалуйста, в комментарии, каким образом, законным только, можно прописаться где-то на неоккупированной территории, прописаться где-то на территории страны, которая существует. Імеється в виду. Мені дуже подобається, як люди, які, типу, живуть в Донецьку, як вони взагалі, всерйоз це говорять. Ми живемо в Донецькій Народній Республіці. У вас навіть в Росії. Як тільки відходять від політичного якогось дискурсу, від сцени, від телебачення, коли заходиш в якийсь реальний сектор, наприклад, в банк, де реальні документи, реальні гроші, реальні працівники, то там ти стикаєшся з реальністю. І в реальності, хоча в них в Конституції вже записано, що вже рік минув день, коли там вони проголосували і приєднали ці окуповані території. Але вони то приєднали, а навіть банки не приєднали тут. І він на повному серйозі в банку каже, так а ми, ви що, не знаєте, ми ж це, Донецький народний... Изумрудный город. Да, я сам с хрустальных уездов. Каким образом, законным только, можно получить прописку? Потому что очень хотим... Куда там реальність? А що з Донецьком не так? Я не знаю, що аж в Ростов треба їхати. Очень хотим взять жилье на территории Российской Федерации, да, в ипотеку. Это либо будет Ростов, либо Краснодар. А в Волновахе чего не берете? Очень хотим, прям, в натуре уже. В натуре уже? А, тогда подпишитесь здесь. Уже вы не сказали, что вы торопитесь. В натуре уже, В натуре уже. Мы так были настроены, что... Типа, да, мы знали, что, типа, будут какие-то трудности, да, там, типа, надо будет где-то попотеть. Ну, типа, блядь,
не вот так вот, что нас просто перед началом этого всего с беговой дорожки скинут с этой, скажут, приходите с пропиской. Очень обидно, блядь, досадно, но не ладно, блядь. На, поборемося ще. А що він хоче, я не можу зрозуміти. У них паспорти громадянина Російської Федерації, який видається в Донецьку або в Криму, він навіть всередині Росії має інший статус порівняно з тими паспортами, які видаються на Old Russian Territory. Та люди про це не знають, про це не говорять відкрито, так. Це вже з'ясовується, коли ось ти маєш там кредит взяти, або поїхати десь за кордон, або візу отримати. Коли ще вони могли отримувати візи європейські, то їм не ставили оцим кримчанам в кримські ці паспорти російські не ставили, бо, ну, типу, там в них є код, просто кілька цифр, яка установа видала цей паспорт. І виходить, що установа, яка видала паспорт, знаходиться на окупованій території, на території фактично іншої країни. Тому світова спільнота не визнає цей документ як легітимний. Тут, я думаю, що щось схоже. Просто вони всі там думають, що вони там жителі ДНР або Російської Федерації, а як тільки гроші взяти, та ні, погуляй, дружочек. Очень хочется решить эту проблему. Напишите, пожалуйста, как можно получить прописку. Очень хочется здесь жить. Очень, блядь. Ростов просто, блядь. Ну, честно, отсюда уезжать неохота. Отвечаю. Такой обалденный город, блядь. Просто, блядь, кайф. Ростов кайф. Ти б далі кудись би від'їхав, якщо чесно. То мені здається, що Ростов ще може приєднатись до нас теж. Подивиться, як там все буде падати у вас. Їдь кудись там до китайців, в Сибір. А у нас... Листопад. Діана. 24,7 тисячі підписників. Діана Листопад. Журналист. Учу вас сделать контент. Главное по сторителлингу. Консультирую по Reels. Все мои проекты по ссылке. Только что меня признали лицом, угрожающим национальной безопасности Финляндии. И не пустили в страну. Сейчас расскажу, почему. Я решила поехать в Финляндию из Питера на автобусе. Села на утренний рейс с прекраснейшим настроением, взяла с собой завтрак, авокадо, яичко пашот, пармезан, руккола. Еще чайку себе налила. Короче, все было по кайфу. В паспорте у меня была французская виза на 5 лет. До 2024 года я могу кататься в Европу. Ось як вони зараз і катаються. Тобто, переважно їм, якщо й дають зараз, відкривають нові візи, то дуже на короткий термін. На тиждень, там, на 3 дні. Стільки, скільки у них там має тривати ця подорож. Але люди, яких ви бачите в Європі, росіяни, які, типу, не живуть там постійно, приїжджають, виїжджають, вони їздять по цим 5-річним візам. Виходить, що остання ця віза, вона закінчиться коли? Умовно, якщо вона була видана в січні 22-го року, то ось за 5 років вона закінчиться в 27-му. Тому ще якийсь час, певна кількість невелика. Бо я пам'ятаю, коли ще нам здавали ці візи, на 5 років отримати візу, ну, мені не давали на 5 років. Я не пам'ятаю, це щось дуже серйозне. Треба було якісь дуже серйозні документи надати, щоб аж на 5 років отримати її. Российскую границу я прошла без проблем, а вот на финской меня просто не пустили. Оказывается, страна сейчас отказывает всем русским в туризме. Оказывается. Ой, а виза французская. И если у меня нет работы или родственников в Финляндии, я туда не попаду. Фіни просто красавчики. Знову ж таки, повертаючись до фінансової сторони питання, маєте розуміти, що туристи з Росії – це країна, яка межує з Фінляндією. Фінляндія не така вже і туристична країна, щоб там італійці або там зі всього світу інші там туристи сиділи і в першу чергу мріяли потрапити в Фінляндію, подивитись там цю країну. А росіяни їздили, бо це такий близький закордон, знову ж таки з цієї Ленінградської області. Вони собі там кордон переїхали і вже в Євросоюзі вже дивляться, як там прикольно. Отже, для фінів це великі гроші. І не пускати туристів – це значить добровільно відмовитись від цих грошей. І це вони роблять задля того, щоб підтримати нас. І підтримати, знову ж таки, свою безпеку, не бачити на своїй території цих незрозумілих, причому навіть дівчат, як ви бачите, молодих. Просто не хочуть і відмовляються. Не треба нам цих там мільйонів ваших рублів. Не приїжджайте, давайте залишайтесь у себе. Охеренно.
У меня забрали 2 паспорта и посадили в зону ожидания. Я ждала отказа 2 часа. В итоге мне дали бумагу, что я представляю угрозу для безопасности страны. Обратно пришлось добираться попуткой. Села в машину к добрым людям, и они довезли до Выборга. Ну, кстати, хоть по этому городу погуляла. Виборг, фінське місто, яке під час радянсько-фінської війни вони анексували. Погуляла. Поїдь, погуляй по ісконно русским територіям. Кстати, хоть по этому городу погуляла. Он невероятно красивый. Теперь, если что, знаете, кто такая Диана Листопад. Ее боятся даже целые страны. Діана Ноябрь, блін. А так, чергова недолуга росіянська тварина. А ми дивимося сторіс далі. Шановні, війна триває, і ми продовжуємо забезпечувати ЗСУ дуже необхідною річчю, як на мене, термобілизною. Нещодавно ми з Владом Шевченко були в Польщі в турі «Упсе, що трапилось» і зібрали там більше ніж 1,7 мільйонів гривень, яких вистачить на більш ніж 4 тисячі комплектів термобілизни. На даний момент 2 тисячі вже прямують до нас в офіс. І я думаю, що коли ця програма вийде, ми їх вже відправимо нашим захисникам та захисницям. Але ми хочемо трошки добити цей збір, закупити загалом 5 тисяч комплектів. Отже, необхідно зібрати ще 250 тисяч гривень. І задля того, щоб це зробити, ми хочемо розіграти ось такий срібний український паспорт, який розробила Дарина Ши, моя співведуча в програмі «Дурнів плюс 1», та залізна крамниця, яка є крамницею Укрзалізниці. Це їх спільний проект. Це срібна штучка, вона ручної роботи і, мені здається, дуже гарна. А окрім цього, ми розігруємо ще 10 футболок із Дурнів Шоп, які спеціально були створені для цього польського туру і на спині мають розклад цього туру. Це унікальна річ, її зробили в обмеженій кількості і більше, звісно, робитись вони не будуть. Отже, 10 футболок та оцей срібний паспорт розігруються. Що треба, щоб взяти участь у розіграші? Треба задонатити від 200 гривень. 200 гривень – це один лотерейний квиток. Щоб збільшити свої шанси, ви можете донатити більше і купувати більше лотерейних квитків. Посилання на банку під відео. Якщо ви робите переказ не з Монобанку, не забувайте додавати ваш номер телефону, щоб в разі чого ми змогли з вами зв'язатись. Все, бажаю вам удачі! Нечаєва Косметик. Нечаєва Ольга. 891 тисяча підписників, громадський діяч. The main page of Нечаєва project was stolen by scammers and is now blocked. So flag to your hands. Украинцы, отпишитесь от меня, пожалуйста. Мне ваши маты в директе читать неинтересно. Я вас все равно просто молча отправляю в блог. Как я любила свою страну, так и буду любить, несмотря ни на что. А от вас, говна, мы уже наслушались. Ще ні, сонечко. Кстати, месяц назад нам взломали программу 1С и тоже вымогали деньги. Это было тоже дело рук украинских хакеров. относительно недавно, примерно месяц-полтора назад у нас был, я просто об этом... я даже говорила об этом, упоминала. У нас был масштабный взлом программы 1С, за что нас тоже шантажировали. То есть встала работа всего просто производства. Мы не могли делать ничего без этой программы, потому что там весь учет, в том числе и бухгалтерский. И работа без этой программы, к сожалению, на производстве невозможно. У нас ее взломали. И требовали также денег. Вот, у нас было написано заявление в полицию. Я уявляю, просто в Росії в поліцію приходиш, кажеш, мені хакнули хакери програму 1С, проведіть розслідування і знайдіть цих хакерів. Ну, просто в Росії, там, де він це записує отак, просто в аркуш. Так, як програма називається? 1С. Оце, і стілець під тобою скрипить. У нас было написано заявление в полицию, и в процессе выяснения обстоятельств было понятно, что это тоже было сделано Україною. Ну, якщо це було зроблено в Україні, тоді слава Україні, шановні! Героям слава! А взагалі ось вона жаліється, що її достали вже мати писати і ламати її сторінки, і її бізнес. Поки, я не побачу, як її обсикають обличчя, цього буде недостатньо.
Ольга Лейбман. 33,8 тисяч підписників. Ольга Лейбман. Особистий блог. Жизнь, спорт, ПП и путешествия. Создатель марафона похудения Тростинки. Ты у меня тростиночка. Я так-то не особо политикан, как бы. Постольку-поскольку. Политикан. Постольку-поскольку. Ну, к носу могу прикинуть, кто прав, кто нет. Постольку-поскольку я диванный критик. Но я хочу сказать, что в Израиле никогда покоя не будет. Никогда. Ага, ну Ольга Лейбман. Никогда не успокоятся палестинцы по поводу того, что израильтяне заняли их земли. А у нас наша традиційна рубрика «Мнение тупой пи***». А это их земля, и об этом все знают. А знаєш, що ще всі знають? Що Крим – це Україна, і Донбас – це Україна. І ми ніколи не зупинимось в наших намаганнях повернути наші землі. Чомусь вони тут розуміємо, тут не розуміємо. Никогда они не успокоятся. Они будут биться до конца, до последнего, вот насколько у них будет сил хватать. У меня просто такая мысль сегодня ночью возникла. А может, реально Украину продали и решили всех переселить туда? А что, Одесса уже полностью еврейская. Еврейская, там еще армяне. Одесса уже полностью еврейская, она всегда была. Умань только евреи, притом мало того хасиды. Сейчас все туда ломанулись в Умань, ну я не знаю. Так євреї тут завжди жили, хай приїжджають, ми не проти. Типу, якщо нормальні люди поважають наші закони, вивчать нашу мову, welcome. Ми завжди були раді, коли до нас хтось приїжджав. Є певні правила, не найскладніші. У нас не найскладніша країна в світі. У нас нормально все. Окрім вас, блядь, пі***ів. Юля Фінес, Соліває із Пензи, 38 тисяч підписників. Ми не Мы не пропагандируем маргинальный образ жизни, а особенно запрещенные вещества. Наркотики – это зло. Все. Да. Я живу не в России. Я живу за границей уже второй день. Не поспішай, Юль. Дія наркотиків закінчиться і знову в Росії. Сейчас пойду в посольство Украины просить политическое убежище. Потому что, блядь, я даже, мне кажется, говоришь слово Украина, это автоматически какое-то уголовное дело. Но оттуда хотя бы, блядь, не депортируют. Потому что мне, наверное, дадут убежище, если я всех назвала. А у нас в посольствах така хуйня. Просто заходиш, добрий день, де вас розглядають політбіженців. Ось проходьте, будь ласка, в кімнату. Ми будемо говорити першу половину фрази, ви кажете другу. І там починається «Слава Україні», ти можеш сказати «Героям слава», так далі. Потім «Путін», потім «Хто це?» І там просто люди з прапором російським. Це все, ви прийняті. Мне, наверное, дадут убежище, если я всех назвала. Типа мне дадут, мне помогут. Что такого? Оце що такого, забувай вже. Извиняюсь перед всем русским населением нашей прекрасной страны Российская Федерация. Мені здається, що воно тролить іменно перед русским населенням. Їх там, до речі, не так багато вже і залишилось. Я в состоянии невменяемости совершил уголовное деяние экстремистского характера. Вам меня судить, сжечь меня на костре или что? Ну, багаття, до речі, непоганий варіант. Будь ласка, давайте не приймати її. А у нас? Майя Донс. 1 мільйон читачів. Майя Донцова. Учу бабки делать. Ну, давно помню, что вот это вот я не понимаю абсолютно. А, цифры на стене, да? И палочки еще там.
Їй треба списатись з такою самою тупою яка учу часи понімати. Ну, бідна. Вони могли цей консиліум якийсь. Я объясняю. Если большая стрелочка. Поїхали. Если большая стрелочка на шестерочке, это 11:30. Это значит Большая? 11:30. Это сейчас вот 11? Да. И будет большая на шестерке? Да. Это 11:30. Да. Если большая будет на 9 циферки, то будет без 15:12. Подожди. Якщо зеленим світиться, можна йти. Але якщо отут 3 і збоку зеленим і така стрілочка, не можна йти. Це можна машинам повертати. Секунду. Это будет 11:45. Без 15:13. Если маленькая... Це складно. Це ж не бабки делают в Росії. Ровно 6. Understand? You know? Если я постою і подумаю, я пойму, скільки времени. Льожа не може просто. Треба додаткова інформація. Так, чи світло зараз, який сьогодні приблизно день. Короче, Мне маленькая 31 стрелочка год. это часы, Друзья, большая 30... стрелочка это минуты. А я до этого думала наоборот. Каждый пункт 5 минут. Короче, реально, я не знаю, для меня это настолько сложно. То есть я могу высчитать что угодно, но типа нет. Я впевнений, що завгодно може. Просто поїхали, так. Просто я впевнений, що вона дуже розумна. Це от, ну, реально одна із найрозумніших людей. Вона просто саме з годинником щось не вийшло. А все інше, воно отак. С цифрами всегда типа, подожди, я много чего соображаю в этой жизни. Да-да-да, где большая ложка, где чайная. То есть реально не тупая. Ну, эти часы. Та, ти що? Ні, ну ви смієтесь, я сам, ну, тут тільки недавно все ходив, думав, що воно таке? Ой. Я не могу всю жизнь понять. Реально. Не, если я постою, подумаю... А воно ж постійно змінюється. Ти тільки... Ну ти ж думаєш в якусь певну... Ну розумієш, типу, час, він же продовжує рухатись вперед. Ти тільки думаєш, так, ну півсьомої походу. А, блін, уже ні. І опять. А у нас... Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розігруємо одразу 9 футболок із Дурнів Шоп. Задля того, щоб взяти участь у розіграші, необхідно виконати декілька простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який сподобався вам найбільше. Зніміть його на камеру свого телефону або зробіть захоплення екрану. Як кому легше. Викладіть це відео у себе в сторіс, зазначте мене та нашу сторінку Дурнів Фан. Все, ви берете участь у розіграші. Цього тижня футболки за відео в сторіс отримують ось ці люди. Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення сторіс. І цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди. Також ми розігруємо футболки серед тих, хто дає джамали та не користується інстаграмом. Для вас все ще простіше. Необхідно підписатись на наш канал, ну або бути підписаним, натиснути на закусєння догори, натиснути на дзвіночок та залишити будь-який коментар, але з 7 слів. І цього тижня футболки за будь-які коментарі з 7 слів отримують ось ці люди. Вітаємо! Вітаємо! Эль-Элил, Эльвира, 136 тысяч подписчиков, известна в очень узких кругах. Я слабая, вялая, грустная и невкусная. У меня обсыпало все лицо. Это что за напасть такая, сука? Это кто мне порчу навел? Кто меня сглазил? Не знаю. Кто меня сглазил? Я вообще не понимаю, что происходит.
Причем вот я сижу у друзей, все заебись. Чувствую себя хорошо, но есть какая-то слабость. Но в целом, да, все более-менее. Прихожу домой, с ног валюсь. Это вообще что такое? Не знаю, мені здається, їй би дуже пасував кокошник. Що таке? Це вообще що таке? Это вообще что такое? Вы меня извините, что за выступление вашего мастера? Я дома, у меня дома место силы, вы понимаете? Я там все делаю, я не могу, Ужас. Фу. Мені здається, що Ельвіра, це якби пірдьош треба було проілюструвати людиною. Підливою таке. Підливою, так. О, шановні, в ефірі ваша улюблена рубрика «Тік-орк хвилинка». Так, ребятки, девчоночки, марафон похудения продолжается. Так, это бренная долина. Марафон похудения продолжается. Сегодня шикарное блюдо, жареные кабачочки. Шикарне в цьому відео не тільки блюдо. Первый раз я буду их пробовать. Ой, блін, які доглянуті вусики. От видно, що людина не пустила їх просто собі проростати там, а вона обережненько так прорядила ось тут. Дуже гарно, такий гусарський. Наче 17-річний хлопчик в гусарському полку новенький. Такой, какой есть. Такой, какой есть, получается. Такой, какой есть, и меня не сломать. И все потому, что я русский. Блин, я русский самовар, блин. Я русский, я иду до конца. Це ж в нього просто ножки текстури провалились. Так, він не до кінця зараз. Сопля. Він реально наче провалився в текстурі. Я иду до конца. Я русский, моя кататься. А він не розчув, що там кров, саме моя щось це. А це ж він подушку бив. Там є десь відео, де він потім типу заводиться, вскакує так на колінках, бере подушку і б'є його так. Дитина просто. Это мы после отпуска разбираем подарки для родственников. Подарки для родственников. Держи меня за талию и так далее ногой. А була ж історія, де схопили таких росіян, вони там набрали, причому ці набрали тільки косметику, а там щось і лампочки, щось ще просто все, що можна було відкрутити, все взяти. Блін, класно, що в Росії це вважається класним подарунком. Трошки мила в тюбіку. А у нас закінчились сторіс. Отже, слава Україні! Героям та героїням слава! До зустрічі! Па-па!